Доброго дня, мене звати Даніил Примачов, мені 22 роки, я актор, я народився в 1996 році, закінчив університет Карпенка-Карого, потім працював у театрі Лесі Українки в Києві, маю деякий досвід роботи в серіалах на телебаченні, у студентських роботах. Після університету поїхав до Європи працювати і вивчив декілька мов, володію російською, українською, англійською, французькою, італійською. Люблю музику, граю на музичних інструментах, як гітара, барабани і фортепіано. Дякую за увагу.